Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» в студії Валентина Гурова. У Миколаєві сьогодні на вулиці Казарського вулична собака напав на дитину. Про це у Фейсбуці повідомила тітка хлопчика Юлія Чепурко. За її словами, він стояв біля під'їзду, чекав на батьків. У цей час пес підбіг та вкусив хлопчика за обличчя. Як результат, рани на голові та щоках. Саме зараз наші журналісти спілкуються із родичами укушеної дитини. Детальніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. 3 місяці, 6 тисяч кілометрів, 2 моря та 5 членів екіпажу на катамарані. Ця подорож розпочалась з міста Очаків Миколаївської області і завершиться в жовтні на острові Тенерефе. Учасники назвали цей морський похід «Середземка-2018». Здійснюватимуть його на катамарані «Удача». Ідея пройти чорними середземними морями на розбірному катамарані виникла у вересні минулого року, розповідає учасниця подорожі Аліна Алтонець. Саме тоді на міжнародних змаганнях з вітрильного спорту у Казахстані і сформувалась майбутня команда. У процесі змагань ми дуже здружилися і зрозуміли, що в принципі близькі по духу. І коли відбулись змагання, ми повернулись додому і згадували, як це було чудово. Тобто всі хотіли продовжити. Тобто жила ідея, хотілося якось масштабно продовжити цю подорож. Маршрут поділили на 5 етапів. Маршрут починається у нас тут, в Очакові, прямо з цієї точки. Далі він проходить через кілька країн. Це Туреччина, наступна точка – Афіни, після Афін йде острів Сицилія, місто Катанія, після нього Ібіца або вже материкова частина Іспанії, і потім поворот на Марокко, Касабланка, і вихід через Гібралтар на Канарські острови, тобто ще частина Атлантичного океану. На шлюпці одночасно можуть перебувати 5 членів екіпажу протягом 10 діб. На такий термін вистачає води і провізії. На кожній зупинці члени команди змінюватимуться. Таким чином у морському поході будуть задіяні 19 учасників. Суднорозбірне, розповідає його капітан Євген Коротких. Чоловік самотужки спроектував і зібрав плавзасіб. Особисто перевірив на міцність кожну деталь, аби здійснити свою мрію. Ось просто є таке бажання, ось побачити цей світ. І ось цей ось катамаран, якраз він є одним з таких інструментів побачити цей світ. Тобто в дитинстві, коли там читав Жюль Верна, Марка Твена, і ось це бажання подорожувати, бачити світ, вона, ну, до сих пір вона живе. Підготовка до подорожі тривала з січня. Протягом цього часу майбутні члени екіпажу купували оснащення та займалися оформленням документів для безперешкодного перетину морських кордонів. В'ячеслав Тимошин, помічник капітана, до пенсії працював з електронними приладами. У нас тут дуже багато електроніки та електрики, яку треба було приєднувати. Загалом воно ж може все вийти з ладу. Сьогодні повністю в темряві чинили все це. Обов'язково все повинно горіти і все повинно працювати. Я хочу звернутися до тих, хто мріє морем і подорожжю. Якщо ви думаєте, що це так складно, то ви дуже сильно помиляєтеся. Настільки це легко. Досить лише встати з дивана, добре захотіти і встати з дивана. Подолати 2 морі капітан з командою планує протягом 3 місяців. До останньої точки маршруту на острів Тенерифе українські мореплавці мають висадитись не пізніше 11 жовтня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному центрі зайнятості презентували роботу соціальних служб і працевлаштування у Сполучених Штатах Америки. Захід підготували представники всеукраїнської громадської організації «Ініціатива заради життя» та волонтер Корпусу миру. Шелбі Стукел, волонтерка з Нью-Мехіко. Півроку дівчина працює у Миколаєві із різними соціальними верствами населення. Я вирішила стати волонтером, тому що я справді дуже хочу допомагати людям. Це дуже значний досвід життя в іншій культурі і можливість бути не лише туристом, але й пожити у іншій культурі. У Миколаєві я вперше і дуже-дуже щаслива бути тут. Сама волонтерка почала працювати з 15 років. Сьогодні вона вперше у Миколаївському центрі зайнятості, тож вирішила поділитися досвідом пошуку роботи у рідному місті. Слухачі презентації – співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості та його районних відділів. Я для себе зазначила основне, що між нашими службами, службою зайнятості, яка працює в американському штаті і в Україні, є дуже багато спільного. По-перше, це головна мета наших обох служб – це працевлаштування
кінцева мета – працевлаштування осіб, які знаходяться без роботи на постійні робочі місця. І головне, що я для себе зазначила, це соціальна підтримка і соціально захищених категорій осіб, і осіб, які просто шукають роботу. Зустріч із волонтеркою відбулася у рамках підвищення компетентності співробітників Миколаївського обласного центру зайнятості. За словами директора закладу Дмитра Оборонька, співпраця із корпусом миру триватиме і надалі. Подальші наші зустрічі, в нашій роботі ми будемо зустрічатись, я думаю, якщо не буде заперечення, то будуть такі у нас курси англійської мови для наших працівників. І я думаю, що якщо у нас така співпраця буде конструктивна і буде результативна, я думаю, що ми до цих попередніх пунктів додамо іще якісь цікаві питання, які будуть взаємокорисними. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники влади польської гміни Свьонтки Вармінсько-Мазурського воєводства запросили українських журналістів ознайомитись з їхнім досвідом впровадження реформи місцевого самоврядування. Подробиці у матеріалі. Про те, як вдалося покращити бібліотеку в селі Свьонтки Вармінсько-Мазурського воєводства, директорка закладу Дорота Пшекуп може розповідати годинами. Тепер тут є інформаційний, освітній, культурний центри, організовують концертні програми, виставки, майстер-класи, просвітницькі акції, є безкоштовний інтернет. У всепольському рейтингу бібліотек ми займаємо перше місце в воєводстві. Це дуже престижно. Пишаємося тим, що зробили чимало успішних проєктів. Наприклад, створили майстерню, де виготовляють гончарні вироби. З нагоди 200-ліття перебування в наших краях Наполеона розробили туристичний маршрут. Наполеон ночував у цих місцях у ніч із 6 на 7 червня 1807 року. Тут загинув у битві з козаками його славетний генерал. Нині у Свьонтках будують ще одне, більше приміщення для бібліотеки. Секретар гміни Ярослав Мілевський запрошує на відкриття за кілька місяців. Розповідає, питання освіти пріоритетні. Саме тому відкрили безкоштовний дитячий садок для дітей від 1 року. Лише якщо дитина перебуває тут більше 5 годин, за кожну годину батьки доплачують 7 гривень, якщо перевести у нашу валюту. Решту фінансує гміна. Батьки не здають благодійні внески, бо в цьому немає потреби. За дотації з єврофондів ми за останні 3 роки реалізували кілька важливих проєктів, що роблять життя мешканців громади ще більш комфортним. Окрім того, що ми зробили пішохідні та велосипедні доріжки, збудували також сауну, люди її відвідують безкоштовно. А ще на даху сільської школи встановили майже 300 сонячних панелей, які забезпечують гімназію електроенергією. Якщо продукують більше енергії, ніж потрібно, надлишки продають. Також у центрі села закладають дендропарк. Гордістю громади є світлиця в сусідньому селі Сколіти. Тут зустрічають гостей гміни, проводять різні заходи. Кожен житель села може безкоштовно провести тут родинне свято, наприклад, день народження чи весілля. Комунальні послуги, роботу аніматорів, святкові прикраси і атрибути оплачує гміна. Поряд із прапорами Польщі та Євросоюзу – прапор України. Бовійтом гміни обрали етнічного українця, еколога за спеціальністю Славомира Ковальчика. За його ініціативи вже налагоджено співпрацю з Ямницькою об'єднаною територіальною громадою Івано-Франківської області. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.